Серія південних циклонів триває. Наступний дістанеться Дніпропетровщини 3 березня. Але цього разу замість сніжних завірюг очікуються дощі та мокрий сніг. Метеорологи, надзвичайники та служба автомобільних доріг звітували щодо заходів, застосованих при попередніх негодах. 114 снігоочисних машин працювали по області з 28 лютого. Вони витратили більше 3,5 тисяч літрів дизельного палива. На подолання наслідків третього циклону, який лише насувається на місто, залишилося втричі менше. Однак у службі доріг запевнили, якщо буде треба, додатково паливо візьмуть в кредит. Через рясні опади в ніч на 1 березня довелося перекрити сполучення Дніпро-Миколаїв. Закрили трасу на 4 години до повного очищення транспортної артерії. Протягом снігопаду заборонили в'їзд до міста фур та вантажівок. 73 багатотонки, що вже знаходилися у місті, довелося витягати з заметів. Вивільнено із снігових заметів, із складних обставин, 110 автомобілів. Вважаємо, що врятували 216 осіб. З них 13 автомобілів швидкої медичної допомоги, 2 автобуси, 73 вантажних автомобіля, 22 легкових автомобіля. Також нами було прибрано 4 повалених дерева, тому що також був вітер. За прогнозом Українського гідрометцентру, у березні очікується середньомісячна температура повітря плюс 2,8 при нормі 1, тобто березень очікується тепліший, ніж звичайно, і місячна кількість опалів передбачається 38 мм при нормі 30, тобто більше опадів, ніж звичайно.